Друзі, вітаю вас на каналі. Ми показуємо натяжні стелі. Ми зробили вже в таунхаусі нашому, зробили натяжні стелі. Ось дивіться, як гарно. Це дитяча кімната. Такий у нас ліхтар, ось світильник. Зараз знайдемо пульт. Ось дивіться, як гарно. Ну, важко зрозуміти, не видно було, як до того було. Зараз покажу в інших, наприклад, інші кімнати, як було воно до того. Дивіться, це ванна тут. Це до того, як ще стеля зроблена. Потім покажу, як уже зроблять, як воно буде. Бачите? Така просто мембрана, дихаюча на стелі і все. Так, така кімната до того, як буде стеля. Тож, друзі, ось такі стали вже натяжні стелі у нас після ремонту, після того, як ми їх нам натягнули. Ось гляньте, яка краса. До того, як тут не було ще стелів, я вам показував перед цим відео, а це вже після. Далі по-іншому тепер виглядає зовсім кімната. До речі, її тепер прикрашає ще такі картини, які ми купили ще. Це в 2015 році, дуже хорошої художниці, як ви бачите. Це її перші картини. Зараз в неї там взагалі такі вона вимальовує, вже просто супер. Вона сама з Умані і псевдонім її, ось я вам зараз покажу. Люба Весна. Бачите? Це її перша картина, вона дуже не хотіла її нам продавати, тому що це одна з перших її картин. Не одна, а саме перша така картина. І тому вона зараз пам'ятає про її власника. Ось так, я думаю, буде їй приємно побачити ці картини. У нас вони висять у нас на дитячій кімнаті тут. В Любомира зараз тут. Любомир поки що проживає один, але згодом буде й Денисик. Так, зараз я тепер покажу вам інші кімнати, як там виглядає натяжна стеля. Ось дивіться, це наша ванна тепер отак виглядає. Тут раніше був просто така була стеля, ну ви бачили, а тут тепер дивіться, як гарно. Світильник такий досить яскравий, і тут тепер стало набагато світліше, ніж було раніше. Ну і це наша спальня тут. Як бачите, як є тепер стеля. Ось така вона. До речі, за рахунок того, що стеля біла, і хоч вона не глянцева, але матова, вона все одно відбиває світло, і тепер вона загалом стала набагато світліша. В день, коли у нас світло не вимкнене, то тепер набагато світліша кімната тепер є, ніж була до того. Ось такі у нас світильнички. До речі, про світильники нічого не розповів. Зараз покажу, як вони працюють. Так, дивіться, ось світильник, в нього три режими. Якщо вмикати його отаким чином. А якщо пультом, то тут можна вже зменшувати, збільшувати. Ну, це зараз такі досить популярні світильники. Але найкрутіше він тим, що він отакий має режим нічний. Бачите, тут світиться всього-навсього один світодіод. Вночі він світиться по всьому світильнику. І досить нібито й видно, але він не заважає спати. Ми вже кілька днів спали при такому світлі. Ну, дитина, принаймні, Любомир у нас спав. То дуже задоволений. Він собі вмикає і засинає безпечно. А собі я ще такий, дивіться, додав спотик невеличкий якраз над своїм робочим столом, щоб можна було тут працювати і не заважати спати, наприклад, іншим дружині там, чи дітям. Ось бачите, він світить ціленаправлено прямо мені над комп'ютерним столом. Так, от такий світильничок. А ще покажу світильник, який в дітей. Ось, бачите, тут світильник трішки не такий. І, до речі, це німецький, Леванте фірма. Ось вам покажу фірму, бачите. Можу прорекламувати, дуже якісно обіцяють, що він буде світити по гарантії мінімум 5 років. Ну, подивимось, звісно, як він покаже себе в ділі. Але обіцяють 5 років гарантії. Тому такі справи. Ось він світиться теж. Зараз я вимкну. Отак, він ніби якась тарілка така. Це як на чайнило для Любомира. Так казав, на чайнило. Ось. Досить яскраво. Причому вони беруться на всього 22 вати. І досить яскраво світять. Вистачає з головою на цю кімнату. Ця кімната близько 10 квадратних метрів займає.
А та кімната наша інша 13, і теж там вистачає головоподібного світильника. Ну що ж, кому сподобалось, було цікаво, ставте лайки. Па-па.